Щоденні затори випробовують на міцність нерви вінничан та водіїв, які рухаються перехрестям вулиць 8 березня Московської. А все тому, що там змінили організацію дорожнього руху. Поміняли ролями головну і другорядні дороги. Навіщо такі нововведення та як до них звикають водії, розповідає наша Олена Гук. Вже декілька днів, як на перехресті вулиць 8 березня та Московської, по-іншому організований дорожній рух. А водії досі плутаються. Зупиняються на перехресті і кожен норовить пропустити іншого. Адже більшість з них їздять по старинці, вважаючи головною дорогою ту, яка колись була другорядною. І тільки ті, що розумніші, звертають увагу на знаки. Тож на перехресті – суцільні затори. Саме відтепер головна дорога пролягає з вулиці 8 березня на вулицю Московську. Раніше вона проходила по вулиці Московській, а відтепер транспортні засоби, які рухаються по вулиці Московській, повинні надати перевагу в русі транспортним засобам, що рухаються з вулиці 8 березня. До нової схеми на дорозі водії ставляться по-різному. Одні вітають зміни, інші – ні. Треба було так залишати, як є. Та й все. А чим зараз погано? Ну, тим більше, що тут погано більше транспорту, ходить чимось з міста. Удаєш – своя правда. Кажуть, так раціональніше. З метою збільшення пропускної спроможності транспортних засобів, які рухаються саме з центру міста на виїзд з міста Вінниці, по вулиці 8 березня. Віталій Михайлович за кермом автомобіля майже півстоліття. Певен, нічого страшного немає, якщо знати знаки і їздити за правилами. От скільки ми постояли, минут 5 чи 10 тут, от я стояв під машиною. Подивись, то було вже аварії 5 чи 6. Тому що їдуть, там знають, що там головна дорога була, і вони не останавлюються, а на знаки не дивляться. Впродовж тижня даївці вивчатимуть доцільність нових змін на перехресті 8 березня Московській та як вони вплинуть на безпеку дорожнього руху. Не виключають можливі інші реорганізації. Олена Гук, Володимир Гірявенко, Вадим Інжиєвський, телеканал «Віта».